В Україні розробили додаток для миттєвої перевірки осіб тих, хто додаток призначено для Збройних сил України, територіальної оборони та поліції. Як зазначають розробники, програма дозволяє просканувати весь бекграунд особистості. Його основна мета – спростити процедуру перевірки підозрілих осіб на блокпостах, на вулицях, під час комендантської години, на вході в укриття чи в інших ситуаціях. Додаток не містить, не зберігає і не передає персональних даних осіб, а працює з інформацією з відкритих реєстрів. Програма запитує прізвище, ім'я по батькові, серію та номер паспорту, дату народження особи, що перевіряється. Достатньо одного пункту, але чим більше відомостей, тим точніша перевірка. Також можна сфотографувати особу та її фото в паспорті, щоб система встановила відповідність чи невідповідність. Завдяки йому можна перевірити, чи відповідає фото в паспорті дійсності, чи є паспорт недійсним та чи вважається він втраченим, чи перебуває людина в державному розшуку, чи накладені на неї санкції РНБО та чи присутня ця особа в реєстрі терористів, чи є особа включена до списку воєнних терористів ІДРГ або бази миротворець, чи перебуває авто особи в розшуку. Якщо фактор ризику спрацював, це ще не доказ, що перед вами злочинець, це сигнал для працівників поліції чи інших служб. Наголошуємо, у разі виявлення за допомогою додатку фактору ризику, необхідно негайно передати цю інформацію представникам силових структур для більш ретельної і додаткової перевірки.